Дисклеймер. Перша частина відео – це гумор, сарказм, пародія на псевдоекспертів, що використовують психологію як прикриття маячні та інструмент створення фантастичних історій, знищуючи репутацію цієї галузі знань. Пояснення у другій частині. Ви це знаєте. Я це знаю. Усі ми таємно це знаємо і боїмося визнати. Нас цікавлять росіяни. А якщо більш конкретно, один єдиний росіянин, який страждає за нас всіх, дорогі українці. Кожен день, кожний божий день цю святу людину не по-людськи мордують. Морально, фізично, психологічно. Навіть не можу уявити цей рівень страждань. Звичайно, я кажу про... Та ні, не він. Я про того, хто до цього... Не буду використовувати обсценну лексику, ми ж в ефірі ні. Сьогодні говоримо про головного героя цієї драми. Так, цей день настав. Бомж, що живе з Навальним. В одній камері. І зараз поговоримо про надзвичайно важливу тему – психологічний портрет волоцюги в камері Навального. Знаю, ви чекали це відео більше, ніж будь-яке інше на цьому каналі. Починаємо. Бомж проти Навального. Чи ні? Передусім визначимося з методологією дослідження цієї неординарної особистості. Складна персона вимагає погляду та інструментів, які створили такі відомі особистості, як Фройд, Юнг. Ну, загалом психоаналізу та інших психологічних теорій, які нам подобаються. Або не дуже подобаються, це насправді не важливо. Ми вже знаємо, що Навальний, він, до речі, Льоха, як об'єкт цих взаємовідносин і трикутника камера-бомж-Льоха, є послідовником так званого основного правила психоаналізу – методу вільних асоціацій. А саме говорив все, що спаде на думку, яким би абсурдним чи маячним це не звучало. Взагалі так ми дізналися про багато його цікавих думок. Гризуни, не бутерброд, ополченці, не ополченці тощо. Якщо копнути трохи глибше, основа всієї діяльності Льохи, як не дивно, влада. Це можна простежити для прикладу у його девізі, який став політичним гаслом. «Ми здесь власть». Повторення цього постулату перетворилося для нього на афірмацію, тобто вербальне і свідоме закріплення у несвідомому основної життєвої цілі. Думаю, ніхто не здивується, якщо на стандартне психологічне запитання «Ким ви бачите себе в майбутньому?» Навальний на автоматі, не задумуючись, відповість «Ми здесь власть». Тому доходимо до доволі очевидного висновку. Льоха – нарцисична особистість, яка, ймовірно, є мегаломаніяком. Рушійна сила для якого – це влада, яку він прагне. Його суперего, тобто над-я, превалює над його его, тобто я, і затьмарює свідоме, несвідомим і підсвідомим. Унікальний випадок. З іншого боку, у нас є безіменний бомж, або просто людина, яка не дотримується особистої гігієни. Хто його зна, свідчення розходяться. За деякими даними, представник глибинного народу Росії. Безкласовий, безпартійний, безініціативний і навіть безіменний. Сіль землі, як то кажуть. Його матеріальні і психологічні потреби вкрай незначні, мінімальні. Характерним є відчуження себе як особистості від свого ж імені, що показує його глибоку уразливість і скромність. Теоретично це може означати, що в нього незакритий гештальт чи глибока дитяча психотравма, або обидві ці особливості, що супроводжують його все життя і досі пригнічують його. Отож, маємо дві діаметрально протилежні особистості, які, так сталося, стали сусідами у тісному обмеженому просторі. Слід пам'ятати, що безпосередні учасники справжні свої взаємини приховують. Та про те, як негативно вони впливають на безпафосу сучасного російського героя нашого часу – волоцюгу. Звісно, ми не знаємо, що саме відбувається у камері Льохи та бомжа, коли закривають грати. Але ви слухаєте невеличку добірку того, що може там відбуватися. Моделювання за вищезазначеними характеристиками. За інсайт-інформацією, бомж не є етнічним росіянином. Також підозрюють, що Олексій відпрацьовує, застосовує на своєму сусідові свої шовіністичні прийоми. Ви тільки бачили ролик Навального про тарганів, а бомж чує подібне кожен день. Який у нього може бути психологічний стан після цього? На жаль, не дуже втішний.
Ба більше, Навальний щиро вірить, що бомжа йому підселили з якимись конспірологічними цілями, а не тому, що в тюремній системі Росії криза. Мегаломаніяк Навальний вважає, що людина повинна дізнатись всі його секрети, які стосуються влади і загалом системи. Вважає, що нещасний бомж – шпигун керівництва тюрячки. Це вже схоже на параноїдальний психоз. Це вже так довго відбувається, що сам бомж уже в це повірив і реально здає його, хоча він сам натурою навальніст. Бо як же ти можеш жити з Навальним і не бути навальністом? Хоча, можливо, це може бути індукованим психозом, як у сектах. Ми не можемо відмовлятися від різних варіантів, бо все ж не так однозначно. Але це не все. Думаю, Навальний розв'язує з допомогою свого однокамерника власні психологічні проблеми, які, звісно ж, має з дитинства. Захисний механізм психіки – регресія. І це висвітлює нам цілий пласт моментів для обговорення. Наприклад, часто діти використовують відмову від їжі як протест проти абсолютної влади батьків у їхньому житті, вимагаючи більше свободи, вільного часу тощо. Судячи з фото, вічний опозиціонер використовує саме цю тактику проти бомжа, як представника влади в камері, і це є його ідеєю фікс. Водночас, фізіологічно і психічно, Льоха дорослий, тому його психічні процеси і сам протест можуть мати маніакальні риси. Тобто, якщо дитина сильно зголоднівши може відмовитись від протесту, то Навальний доведе себе до межі виснаження організму, що ми бачимо на фото. За іншою інсайдерською інформацією, також можлива маячна підсвідома ідея, через яку відбувається відмова від харчування тільки певними продуктами, а саме тими, що не схожі на бутерброд, що є психологічним втіленням великої образи, яку заподіяли Навальному українці, коли вимагали визнати Крим бутербродом. Це вже інший захисний механізм згідно з теорією психоаналізу, а саме заперечення. Одне важливе запитання, яке спочатку конфузило, було таке – купіль бомжа. Тобто очищення його від його реальної сутності на користь вигаданої і чистої. Довго думав, навіщо це Навальному. Але врешті-решт дійшов висновку, що це несвідомий прояв страху перед тюремною культурою, заміщення. Механізм психологічного захисту, що може проявлятися спрямуванням агресії на більш безпечний об'єкт чи суб'єкт, коли не можеш або боїшся боротися з реальним. Це взагалі доволі характерно для росіян, але при тому вже не так характерно для нарцисів, які зазвичай впевнені у собі та можуть дати відсіч реальному подразнику чи противнику. Тому що саме спонукає прояв заміщення, для мене все ще загадка. Може, ви, мої любі глядачі, зможете розколоти цей складний кейс у коментарях. Обіцяю, якщо буду використовувати ваші версії, згадаю вас у статті на цю тему. Повертаючись до теми. Стає все більш очевидним те, що Волоцюга є провідником підсвідомого для Навального, яке істероїд-опозиціонер приховує навіть від себе. Чому істероїд? Це очевидно. Дуже прагне всебічної і постійної уваги до себе. Так сильно, що він навіть у в'язниці суворого режиму знаходить способи писати у соцмережах майже щодня. Ще одне питання – де він ховає смартфон? Чи можливе повторення ситуації із золотим годинником із кримінального чтива? Риторичні запитання. Усієї правди ми не дізнаємось. Фінальною теоретичною характеристикою відносин бомжа і Навального є те, що бомж може бути тінню Льохи за Юнгом. Він уособлює темні бажання, які Навальний приховує від себе. Звичайно, тільки теоретично. Це психологічна синергія несумісності і невідомих бажань. Певно, найскладніша складова, бо стосується глибинного. Звісно, повторюю, тільки теоретично. Не дивно, що після всього, що разом пережили ці дві особи, для мегаломаніяка і стероїда-опозиціонера фігура його співкамерника уособлює також батьківську фігуру. Так, не хотів це казати, але можливо не обійшлося без Daddy Issues. Хоча і тут не все так однозначно, бо може сама тюрма чи лише камера може уособлювати для Навального мати. А саме темну, але безпечну зону, у якій він перебував колись давно, будучи ще в зародку.
Як було колись у Ніцше, якщо довго вдивлятися в безодню, безодня почне вдивлятися в тебе. Поригали? Час поговорити серйозно. Хочете прикол? Цю маячню, яку ви тільки-но почули, генерувати мені було відносно складно. Бо це такі непрофесійні оціночні судження, така відірвана від реальності писанина, заснована на бозначому, що вся моя сутність кричала: «От нахіба ти це робиш?» Але ідея, що стоїть за цим, того таки варта. На цю тему мене наштовхнули ви. Не конкретно ти, глядач, який дивиться всі мої відео, або хоча б якісь, які підходять тобі з якоїсь з тем з аж 3 напрямків каналу: військова психологія, психіатрія і психологія, відеоігри. Я кажу про тебе, глядач, котрий клікнув на цей відос, не знаючи про мій канал нічого. Чи того, хто дивиться лише розважальний контент на каналі, якого дуже небагато. Бачите, трешове саркастичне відео про гівноїдів росіян та їх посередню пропагандистську агітку Atomic Fart подивилися 23 тисячі разів. Важливі відео про психічне здоров'я і стан справ з діагностикою і лікуванням РДУХ, розладів аутистичного спектру в Україні, менше 10 тисяч переглядів кожне. І така тенденція не тільки на цьому каналі. Вона про весь український YouTube. Подивіться на відоси інших авторів подібної тематики в українській сфері YouTube. Знаєте, які теми залітають у сегменті психології? Психологія сексу і стосунків, які до нього й ведуть. Ні, серйозно, порівнюючи відео про бойовий стрес, про військову психологію, яка потенційно може врятувати життя, подивилося 5 тисяч глядачів. Притому не думайте, що я це все кажу, аби просто понити. Просто глядач здебільшого обирає не корисні знання, а розважальний контент. Так було колись із телебаченням, така ж ситуація нині з Ютубом і Тіктоком. Може, так буде завжди. І це можна побачити навіть на конкретному YouTube-каналі, а саме на цьому. Ну, ви зрозуміли. Будемо вважати, що я когось з вас зовсім трохи присоромив, всі послухали, а тепер будемо вдавати, що виправимося. Хоча ми всі знаємо, що цього насправді не буде. Знаєте чому? Бо є причина номер 2 створення цього відео. Чортові псевдоексперти. Набридло слухати людей без медичної або психологічної освіти, а психіатричної і поготів. Абсолютно відірвані від реальності оціночні судження про те, наприклад, чи потрібний хуй Путіну психіатр, чи ні. Чи потрібно всіх росіян відправляти у психлікарню, чи тільки більш-менш притомних, а інші безнадійні. Або чути від цих псевдоспеціалістів слова «дурка» чи «дурдом», що буквально тхне радянщиною. Ці довбограї знищують ті невеличкі зусилля, які роблять просвітники сфери охорони здоров'я, зокрема психічного. Єдина сфера знань таких експертів, те, у чому вони реально експерти, це болтологія. Ну і звичайно, якась рандомна посада директора громадської організації Інститут політичних досліджень простати Кім Чен Іна. Вони частково несуть відповідальність за те, що люди, що мають суїцидальні тенденції, депресію, тривожність, не доходять до лікарів і бояться лікування, яке може покращити якість їхнього життя. На один адекватний, заснований на дослідженнях, реальному досвіді матеріал щодня випускають сотні відео болтологічного характеру, які забивають інформаційний простір клікбейтами типу «Психологія бомжа Навального». Тому не дивно, що я постійно бачу коментарі на кшталт «Чому так мало переглядів? Більше людей мають побачити цей контент». Звичайно, ти не бачив раніше, глядач, бо різноманітні коучі і підозріло схожі на них арестовичі забили YouTube маячнею у співвідношенні 1000 відео до одного, загалом більш-менш адекватного, продуманого відео будь-якого нормального автора. А таких немало, але не порівняти з кількістю псевдоекспертів з усіх тем у світі. А щодо оцінки того, чи потрібний всім росіянам, чи деяким із них психіатр, добалакаєтесь до того, що коли настане час суду, а він настане, ці воєнні злочинці витягнуть козир.
неосудна особа через стан психологічного здоров'я. І не думайте, що це смішно. Цивілізовані країни, наші партнери, де вже давно розуміють важливість психологічного стану особи, можуть розглянути цю неосудність. Не факт, але можуть. І тоді дебати, чи можна судити психічно хворого воєнного злочинця, можуть тривати роками. Ба більше, уже зараз дехто з них вигадує собі діагнози і симптоми, які начебто заважали їм повалити владу і зупинити війну. Ну і навіщо надавати їм такий козир? Думаю, ви мене зрозуміли. Цей ролик якраз той самий розважальний контент. Ну і мій тупобіль з вищеназваних причин. А тепер будемо завершувати. Канал вашої нібірянської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість поставити запитання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна!